Вітаю, друзі! Мене звати Сергій Притула, в ефірі нового каналу «Діти проти зірок» – шоу, у якому юні та завзяті доводять, що талант віку немає. Зараз вас чекатиме чергова порція двобоїв між дітьми та відомими людьми України. Цікаво? Учасники на сцену! Сьогодні у двобоях зійдуться знавці етикету, прима-балерина Національного театру опери та балету, народна артистка України Катерина Кухар! Та дівчина, яка із заплющеними очима відрізняє виделку для устриць від виделки для равликів. Любов Глумова, 9 років, Дніпро. Я люблю етикет і я займаюся 3 лет. Когда я в первый раз пошла на этикет, мне очень понравилось и захотела больше знать. Я ожидаю получить невероятные эмоции, окунуться в мир детства и хоть ненадолго почувствовать себя ребенком. Я настроена на победу. Я сегодня поддаваться не планирую. Майстри капстекінгу. Людина, яка вперше спробувала швидкісне збирання склянок 8 років тому в Америці. Кулінарний експерт Євген Клопотенко. Та хлопець, що складає піраміди зі склянок із заплющеними очима. Він вже був у нашій програмі, але прийшов знову, щоб показати нове вміння. Сергій Гоюк, 10 років, Чернівці. Дитині піддаватися я не буду ніколи, тому що в цілому я нікому ніколи не піддаюсь. Я прийшов виграти, щоб показати всім дорослим, що діти такі ж самі, як вони. Дівчата, які демонструють дива гнучкості. Майстер спорту з художньої гімнастики, яка сідає в шпагату 240 градусів. Яна Заєць. Та дівчина, чий хребет може повертатись на 180 градусів. Володарка сотні кубків Уляна Мельник, 12 років, Подільськ. Ну, поддаваться дітям ми не будемо. Ми спробуємо бути з ними на рівні, тому що зараз діти чуть-чуть у нас вундеркінди, тому ми попытаемся к ним дотянуться. Учасники, які зі мною, дуже сильні, мені кажеться, і тому все буде класно. Сьогодні у нас дуже сильні суперники, які зроблять цю гру яскравою. А наш спонсор показу – Національна мережа «Будинок іграшок» допоможе обрати яскравий подарунок на будь-яке свято. Даруйте, дивуйте, дурійте! Нагадаю правила шоу «Діти проти зірок». Вони надзвичайно прості. У нас є 3 командних конкурси і 3 індивідуальних конкурси, в кожному з яких одна дитина та одна зірка змагаються в одному якомусь таланті. Після 6 конкурсів у нас фінал. І до фіналу треба прийти не з пустими руками, а зробити все для того, щоб у вас було якомога більше того, що зараз з'явиться зліва і справа від мене. Мова йде про головні артефакти нашого шоу. Цей артефакт має назву «Блискавка часу». Власне, ця блискавка часу – це не просто так. Це дуже серйозна допомога вам у фіналі. Адже кожна така блискавочка, яку може зробити ваша команда, дасть вам додаткових 10 секунд в фіналі, але детальніше про це я розкажу у фіналі. Вибачте, будь ласка, за тавтологію. Здавалося б, можна розпочати, але ні, тому що я в цьому шоу всього-навсього маленький, нещасний, жалюгідний, гарно вбраний ведучий. А у нас є суддя. Страшно побачити суддю? Ні, і правильно, тому що суддя у нас хоч і космічно-штучно-інтелектуальний, чи то так інтелектуальна, тим не менше справедлива. Мегамозок, вітаємо вас! Вітаю вас! Чи всі ваші системи налаштовані і чи ми можемо розпочинати? Системи налаштовані, ми можемо розпочинати. Ха! Це, власне, ті слова, на які я і чекав. Ми можемо розпочинати, каже Мегамозок, і я це підтверджую. Погнали! Перший раунд! Фух! Перший раунд шоу «Діти проти зірок», і він має назву «Врятуй місто». Ну, власне, не сам раунд, а конкурс, в який зараз будемо грати. Іншопланетяни прилетіли на космічних кораблях, вам треба вибити їх з міста. Причому робити ви це будете абсолютно чітко і впевнено за допомогою цих гармат, які стоять попри вас. Але тут є важлива штука. Дитяча команда має вибивати іншопланетні кораблі зеленого кольору,
Команда зірок має вибивати ті, які помаранчевого кольору. За кожну тарілку ви будете отримувати один бал, якщо ви її поцілите. В якийсь чудовий момент з'являться там в районі оглядового колеса бігбоси. Вони прилетять на двох величезних тарілках. Якщо ви зіб'єте їх, отримаєте 3 бали. Попереджаю, якщо ви збиваєте тарілку суперника, йому зараховується бал. Вам ні. Зрозуміло? Так. Так, так, капітан. До зброї! Час пішов! Давай. Так, цілься. Давай побольше. Давай. Один. І ще. Нашу збили, молодці, давай. Ти збила її. Не тут, дивись, тримай просто в одному уроці. Давай. І ще? Це наш мужчина. Да. Чекай, не поспішай. А давай звідси. Ай, почти. Є. Дивись, подивись, вони все перемагають. Давай в тон, там багато наших. Давай. Раз, справа, бачиш? Вище. Ай, я їздив. Чекаємо, хай підзичка. Є, не впало. Давай ще раз, так і тримай, не дивись, чекай. Є. Подивись, вони просто уничтожають нас. Давай. Ми ні одну не збили? Ми дві збили. Да, є, тепер центральну сіліться. Давай. Давай, заряджай тяжелую. Давай. Зараз цей сигнал світлом і звуком означає, що з'явилися бігбоси. Прийшла пора грати по-крупному. Лупаште бігбосів. Ні, ти збиваєш їх всіх штук. Вогонь! Давай. Зовсім трішки не вистачило. Ні, чекай. Все! Стоп! Більше жодного пострілу. Вийдіть, будь ласка, за гармат. Малі, звісно, зробили. Так, а тепер, будь ласка, прошу вишикуватись тут, біля того міста, яке ви добряче почистили від загарбників. Дорослі по праву руку від мене, діти по ліву руку від мене. Просто зараз приїде верховна головнокомандуюча, мегамозок. Ми в очікуванні вас, будь ласка, прапори підняті, оркестр грає. Шановні рятувальники, готова оголосити результати першого раунду. Прима балерина рятує місто від прибульців. Звучить як фантастичний фільм, заснований на реальних подіях. Але місія врятувати місто виявилася нездійсненною. Команда дітей, пане Сергію, дякую, що показали, хто в домі хазяїн. З рахунком 5-7 перемога на боці дітей. Подивіться, які сльози, горя і печалі на обличчі у Євгена Клопотенка. Він шкірить зуби і навіть, якщо ви чуєте, трошки кришиться від злості емаль. Діти, в свою чергу, показують неймовірну радість. А знаєте, чому вони її показують? Тому що це не просто так собі перемога у першому раунді. Це не просто перемога над іншопланетянами. Це, увага, перша блискавка часу, яку вони заробляють у шоу «Діти проти сірок». Ганьба. Ганьба два рази. Нас підставили. Я